Смілянські медики, залишаючись другий місяць поспіль без зарплати, прийшли з вимогою виплатити їм зароблені кошти в міськвиконком. Підтримати працівників галузі охорони здоров'я міста приїхав і депутат Черкаської облради Олексій Давиденко. Він застеріг медпрацівників від необачних кроків і закликав все вирішувати в рамках закону. Добре, там не винувати міськвиконком. Як би там не було, але більше депутатів, 19 чоловік право. Ну, було право. Або підписати рішення, або накласти. Не можеш. Сьогодні, хвилиночку, прохання в мене до вас. Не піддавайтеся на ніякі провокації, не перекривайте ніяких дорог, робіть свою роботу. Робіть чесно і правильно свою роботу. Знову ж таки, я все наголошую на тому. Якби ви не прийшли на їхні привітання, була б нов'яна реакція. Ми прийшли на їхні привітання, ми на його. Як же ж він може не виплачувати вам зарплату? Отак ви не прийшли на його привітання. Зараз вам не платять заробітну плату. Та ж сама ситуація. Розібрати, чого це робиться? Ми прийшли розібратися, чим платити. Так що, вибачте, ще раз вас прошу, не здавайтесь, не піддавайте на ніякі провокації. Не думайте. Працюйте, робіть, ситуація важка. Зараз починають, будемо казати, з кінця. Що треба казначей, щоб ви провели оплату? Тихо! Так, понятно, треба розправитися. Те ж саме відвращаємося. Тільки розправляємо, а ще які мають ти мови? Обов'язки відповідності до своїх посадових і підпорядковуються відповідні вищі посадові особи. Тому тут тепер розмовляв казначейство, вони сказали, іншого варіанту немає, тільки розпорядження. Це розмовляти не треба, це і так зрозуміло. Ні, ну ти спочатку вияснив. Тому що тут так зрозуміло, то нічого тому що поки немає погодження. Як останнім часом приймаються рішення? Давайте так проголосуємо. Потім несемо, вложимо платіжку, ніхто не платить. Тупік, ну реально тупік. Ми побачили, Зоня, ще раз позицію міського голови. Олексій Давиденко, будучи членом виконкому Смілянської міськради, не проголосував за збільшення тарифів на послуги водопостачання та водовідведення. І тому розкритикував рішення своїх колег. На попередньому засіданні виконкому, як, до речі, підняли тариф на воду. Як це було? На виконкомі присутні були 15 членів виконкому. Виконком проводив засідання. Додаткове питання було підняття тарифу на воду. Я об'яснив, чому це не можна робити. На виконкомі можна додаткове. Тому що, по-перше, що карантин, не можна змінювати, піднімати тарифи. По-друге, треба спочатку порядок на водоканалі навести. Там більше 50% збитків. Втрати. Треба втрати ці ліквідувати, а потім роздивитися з тарифами. Мене ніхто не почув. По-третє, я говорю, зараз така ситуація, платіжоспособність населення різко впала. Не можна зараз піднімати тариф на воду, тому що зарплати нема даже той, яка є. Ставлять на голосування. Голосує 6 чоловік. Відповідно, рішення не приймається, треба 10, щоб було прийнято. Сенко об'являє засідання виконкому закрите. Виходжу з зала я і Бублик. Але я не знав, я так розумію, що всіх обдзвонили, що Давиденко вийде, ви останьтесь в залі. Ми з Бубликом поїхали на роботу, вони збираються 13 чоловік, і всі 13 одноголосно піднімають тариф на воду. Отак править зараз міст. Як вони все розуміли? Мені... Трибуна команда 13. А треба 10, щоб проголосували. Виконком. І стоїть питання, в залі проголосувало при мені 6 чоловік, які голосували, піднімали руку при мені. Коли я вийшов, 13 стало, 7 чоловік. Я пояснював, там сиділи підприємці, керівники підприємств. Як ви будете, от піднімаєте тариф на воду, де втрати більше 50%. Тобто, ми з вами споживаємо куб води, а платимо за 2 куба, або за хвостиком, розумієте? Як ви будете своїм людям в очі дивитися, от що ви за таке голосуєте? Вони не проголосували, я вийшов, вони проголосували. Оце так, оце така влада. Тож поки дії місцевої влади у Смілі не розуміють ані пересічні смілляни, ані депутати обласної ради.